Вітаю, в ефірі програма «Бізнес-діалог». Сьогодні будемо підводити підсумки березня для держфінансів. Якщо коротко, то із запозиченнями зовнішніми все дуже погано. Вони на нулі вже третій місяць, тому що немає співпраці з МВФ. Внутрішні запозичення активно відбуваються. Якщо говорити про надходження до бюджету, вони перевиконані. І ось ми зараз будемо про це говорити з нашими експертами. Це Тарас Котович, старший фінансовий аналітик. Вітаю вас. Добрий день. Та Ерік Наймен, керуючий партнер інвесткампанії. Вітаю вас. Добрий день. Власне, Ерік, до вас перше запитання. Ось ми бачимо, що перший квартал 2021 року із надходженнями до бюджету все дуже добре, вони перевиконані, всі три місяці вони перевиконуються. І наскільки я розумію, якщо ось дивитись на цифри, які в мене є, то причина – це такий податок, це ПДВ. Чи правильно я розумію це? Ну, не только таможня тоже очень хорошо дала. Немного меньше возмещения НДС было. Это дало плюс. Ну, то есть сэкономили деньги. Но основной прирост, если мы говорим в процентах, чемпион у нас таможня. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль днями заявив, я принаймні бачив новину, що, мовляв, перевиконані доходи від митниці – це наслідок боротьби зі схемами, скрутками та контрабандою. Якщо дивитись на якийсь світовий контекст, то це пожвавлена торгівля, кореляція валюти. Скажіть, будь ласка, чи це боротьба з контрабандою, чи все ж таки економічні більш фактори? Ну, я думаю, оба фактора працюють. У нас завжди, коли починається перетряска на таможне, то всегда таможня дает больше, гораздо больше денег, чем там, в предыдущие периоды. Но здесь первый квартал, вообще первый квартал прошлого года был очень тяжелым для Украины. Только начался локдаун, но он начался в конце первого квартала. Поэтому я бы сказал, что ефект більше, мабуть, все-таки боротьба з таможнею. Добре. Пане Тарасе, тоді давайте переходити до запозичень. Як я вже сказав на початку програми, то зовнішніх запозичень в нас немає, співпраці з МВФ немає, земельні закони 2194 та 2195 ще не прийняті, відповідно, це тому немає можливості отримати кредит від Світового банку. І Україна, наскільки я розумію, можна сказати так, перебивається внутрішніми запозиченнями. Скажіть, будь ласка, наскільки вистачить нашого внутрішнього ресурсу, щоб бути без співпраці з міжнародними партнерами у галузі запозичень? Ну, дивіться, перебитися зовсім внутрішніми ресурсами не вдасться взагалі. Чому? Тому що якщо ми візьмемо залишки валюти, які були на початок року, це біля 2 мільярдів доларів, то зараз на початок місяця Мінфін повідомляв, що залишилося 20 мільярдів гривень. Тобто це десь 0,8-0,7 мільярда доларів. Тобто це фактично валюти зараз у Мінфіна вистачає на те, щоб виплатити відсотки і погашення, ну, десь за зовнішнім боргом, десь впродовж двох, ну, максимум це ще в червні. Тому це те, за рахунок чого вдасться, ну, ще який час можна потерпіти без зовнішніх запозичень. Тому що внутрішні запозичення, хоч вони і більші, ніж погашення зараз, там, на, по-моєму, на 14 мільярдів гривень позичили більше, але, по суті, по валюті Мінфін не рефінансував всі свої виплати, які він здійснював. Тарас, якщо зараз питання внутрішнього ресурсу більше полягає в тому, щоб закрити поточні видатки, а от по виплатах по боргу все-таки треба думати, коли і як брати валюту. Так, ви кажете, що їх більше, але ось я дивлюсь статистику, дивіться, в березні Мінфін розмістив ОВДП, ну, тобто зовнішніх запозичень немає, відповідно, є лише ОВДП, на 44,4 мільярди гривень. Ну, там якась частина у гривнях, якась частина у валюті, при тому Мінфін погасив держборг на 55,4 мільярди. Тобто чисті запозичення від'ємні виходить, чи не так? Ну, це за сам березень, я маю на увазі... А ви про квартал говорите? В січні і в лютому Мінфін досить добре розміщував гривневі облігації, і по суті він мав дуже великий запас, якби, для того, щоб перший квартал, якби, закрити в плюсі.
І тобто, і тут дуже важливо, мені здається, також наголосити на тому, що ми можемо перекривати наш дефіцит за рахунок приватизації, яка ось почалась у 2021 році. Вже є перший мільярд на рахунках казначейства. І ну, якщо дивитись цифри, то воно насправді дуже допомагає нашому бюджету. Пане Еріку, до вас питання. Як ви оцінюєте зараз можливості до повернення співпраці з міжнародними нашими партнерами? Є заяви, були на цьому тижні щодо, ось вже скоро вже будуть ці нові угоди. На вашу думку, коли можна цього очікувати? На самом деле никто не говорил, что возобновится скоро сотрудничество. Сказали про два тижні, якщо не помиляюсь, там буде нова програма. Ні. Речь идет о возобновлении переговоров на техническом уровне. То есть технические специалисты с обеих сторон, Украина и МВФ, будут возобновят общаться между собой. Но для того, чтобы деньги получить, Украине нужно выполнить очень много домашних заданий. Там просто список, и он потихонечку дополняется, потому что Украина не успевает или забывает, в кавычках, выполнить старое задание. К этому времени подходят новые задания. И такое это как вот локомотивное в депо, в котором начинают скапливаться товарники. И я думаю, что до осени, я бы до осени денег МВФ не ждал, но к осени потребность в деньгах МВФ для Украины станет, если не критической, то очень важной. Ну, як це було, власне, і в минулому році, коли нас наші міжнародні партнери, по суті, врятували і дозволили залучити на міжнародних ринках, якщо не помиляюсь, рекордні за один аукціон 50 мільярдів гривень, точніше доларів. Так, тоді переходимо. Давайте про ОВДП. Пане Тарасе, до вас питання. Ось пан Ерік каже, що не варто нам на найближчій перспективі очікувати грошей від МВФ, принаймні до осени. Тому ми будемо перебиватись, як я вже сказав, ОВДП. І ось зараз, якщо підсумовувати перший квартал, березень, то все, в принципі, добре. Нерезиденти повертаються, їхня частка збільшується. Скажіть, будь ласка, за рахунок чого державі нашій вдається залучати зараз більше іноземних інвесторів, нерезидентів в наш борг? Ну, це получалося в січні, в лютому, в березні вже не настільки гарна картинка була, там всього 2,5 мільярди гривень від нерезидентів був приріст вкладень у гривневі облігації. Тому очікувати, що вони зараз продовжать вкладатися як в листопаді, як в грудні-січні по 10 мільярдів за місяць, ну це трошки дуже, я б сказав, навіть дуже оптимістично. Тому що зараз ця вся ситуація, яка тиражується в ЗМІ щодо ескалації, можливої ескалації на Сході, очікування, що Нацбанк наступного тижня може знову переглянути облікову ставку від підвищення. Ситуація з МВФ, яка відкладається і відкладається. Все це не дає тої впевненості в Україні і в гривні, щоб заходити зараз нерезидентам так, як це було взимку, коли курс там був 28+. І в очікуванні укріплення сезонного, яке в нас періодично вже років 5 відбувається саме от навесні, нерезиденти заходили. Зараз вони вже остерігаються і більш стримано ставляться до наших ОВДП. Тому я б з боку Мінфіну, наприклад, не дуже розраховував на те, що нерезиденти зараз допоможуть врятувати бюджет. Ну, тобто це ви такий прогноз робите і на найближчі кілька місяців, правильно розумію? Ну, принаймні на квітень так. Принаймні в квітні я не думаю, що нерезиденти, швидше буде роловер, якби будуть перевкладати ті погашення, які відбудуться наступного тижня і наприкінці місяця, може і навіть не повністю, але що був приріст, ну от позавчора, по-моєму, на 800 мільйонів гривень вони продали облігації. І це, в принципі, позитивно для нашого бюджету. Пане Еріко, до вас наступне питання. Ми переходимо до видатків бюджету. Знову ж таки, якщо підсумувати перший квартал, то бачимо цифру 91,7% фактично було профінансовано. Якщо в гривнях говорити, то це 254 мільярди.
Але ну ось ми бачимо, що недофінансовано десь близько 10%. 41 бюджетна програма ще взагалі не розпочата, а 15 бюджетних програм не перевищує 10% фінансування. Я розумію, що це хронічна проблема для нашого бюджету, що від початку бюджетного року не відбувається фінансування, і там за останні місяці, дні ці всі гроші швиденько відправляють тим, кому вони були мали б надійти ще кілька місяців тому. Скажіть, будь ласка, як оцінюєте зараз ситуацію з виконанням бюджету у галузі видатків і які перспективи цього? Чи не буде в нас така ситуація, як в минулому році, коли ми за останні там кілька днів насправді рекордні суми відправляли там підрядникам, чи хто там ще мав отримати ці кошти? Буде сохраняться тенденція недофінансування расходов госбюджета. Мінфін розуміє потенціальні складності з доходною частиною, в том числе с учетом необходимости обслуживания госдолга, а для них это приоритет. То есть здесь важно понимать, есть приоритеты, конечно, социальные выплаты в виде пенсии и зарплат бюджетникам. На втором месте идет обслуживание госдолга, внутреннего и внешнего, а все остальные будут расходы финансироваться очень сдержанно. Все, что будет пытаться, ну, Минфин и казначейство будут пытаться сдерживать то такие проплаты на всякий случай, по крайней мере, до тех пор, пока не договоримся с МВФ. А чомусь, на вашу думку, ці, я от зазначив, 41 бюджетна програма, ну, станом на 1 березня, це ті дані, які зараз є в публічному просторі, чому не подані ці паспорти бюджетів? Чому гаять час? Пане Еріко, це до вас питання. Я вже про це сказав. Це просто здорове бажання придержать. Так поступає любой фінансовий директор в компанії, який предполагает, що можуть бути проблеми з виручкою. От здесь то же самое. Міністр фінансів предполагає, що можуть бути проблеми, тому давайте ми... Тобто ці галузі, вони такі не пріоритетні, тому він їм каже, ніби, друзі, хлопці, не треба зараз подавати паспорти, тому що на вас грошей, умовно, немає. Ну, і тут ще ж є ситуація коронавірусу, яка теж вносить определенную... Вона є дуже хорошим поводом придержать расходы. И, ну, с другой стороны, она может ухудшить доходную составляющую. Хотя тут тоже вот такой парадокс. Украинская экономика в прошлом году в долларах не упала. Мы там чуть ли не чемпионы планеты. Лучше нас только Китай и, может быть, еще несколько стран оказались в долларах. То есть весь мир в долларах подешевел, а мы нет. И, например, первый квартал этого года, если мы берем... Реальный ВВП снова упал, там, ну, все ожидают, что там процента на 2 будет падение, но когда мы смотрим на доходы госбюджета, то они растут и очень быстро. И такой диссонанс дает надежду на то, что все-таки украинская экономика весьма устойчива к проявлениям локдаунов и коронавируса, и ну, до дефолта не дойдет. Я теж у це щиро вірю. Колеги, ми, в принципі, закінчили щодо того, що я у вас хотів запитати. Ми далі будемо переходити до питання пенсій. Хоча є лише одне запитання, думаю, і до вас, і до вас. Цікаво почути вашу думку. Є в нас у бюджетному плануванні така інституція, як бюджетна перекидка. І на кінець року їх робить дуже багато, тому що я так розумію, що уряд від початку не може грамотно спланувати, де в нього будуть кошти і куди їх треба витрачати. Ось, наприклад, зараз у бюджетному комітеті лежить законопроект з тим, щоб переправити 600 мільйонів гривень на ДСА, Державну судову адміністрацію, зі спортивної субвенції, якщо не вмиляюсь, не субвенції, а програми просто бюджетної, на паралімпійські ігри, тобто для підготовки команд для паралімпійських ігор. Ну, депутати аргументуються тим, що зараз, мовляв, карантин, ніякої підготовки не відбувається. Колеги, мені цікава ваша думка, як ви ставитесь до Інституту бюджетних перекидок і чи прогнозуєте ви, що їх буде все більше і більше, тому що ось минулого місяці було, якщо не мовляюсь, дві, в цьому вже є одна. Як ви ставитесь? Ось Тарасе, можете, будь ласка, прокоментувати?
Ну, загалом виникає дійсно ситуації, коли це потрібно, тому що, от, наприклад, торік була перекидка по з економії по обслуговуванню державного боргу за рахунок курсу. Планувалося витратити більше, витратили менше, відповідно, ці гроші можна було витратити. Але в цілому це, ну, такі перекидки, ну, це, як то кажуть, от коли це технічно потрібно, дійсно, коли це виникає така економія і треба гроші є, і треба потратити, це добре. А з іншого боку, це підтвердження того, що все-таки Мінфіну потрібно переходити на середньострокове бюджетне планування і більш чітко планувати всі видатки по кожному напрямку на перспективу. Тобто не тільки там от зараз давайте бігом зробимо, а ой, не вийшло, давайте витратимо в інше місце. А так, щоб це дійсно планувалося і більш серйозно, і більш на тривалий строк, на 2-3 роки хоча б. Пане Еріко, є що додати до думки Тараса щодо перекидок? Это результат просто того, что украинская экономика все еще находится в очень слабом состоянии. И у нас сложно прогнозировать огромную массу макроэкономических и микроэкономических показателей. Поэтому приходится или в какие-то моменты перефинансировать, в какие-то моменты недофинансировать, создавать резервы. Ну, это просто, ну вот, как проблемы молодости. Проблеми молодості, які обов'язково треба вирішувати, коли країна і економіка буде підростати. Колеги, я вам дуже вдячний за дискусію. Говорили з паном Тарасом Котовичем, фінансовим аналітиком, та Еріком Найманом, керуючим партнером інвесткомпанії, про виконання бюджету, про запозичення у березні та у першому кварталі. Далі будемо говорити про питання пенсії, про діру у пенсійному фонді, як її можна залатати і що буде з пенсіями, власне, далі. Дякую, колеги. І ми продовжуємо обговорювати виконання бюджету у березні. Тепер ось дійшла мова до соціальних видатків. До нас на скайп-зв'язку долучається пані Лідія Ткаченко, провідний науковий співробітник Інституту демографії та соцдосліджень НАНУ. Вітаю вас, Лідія. Доброго дня. Власне, ми вже обговорили питання податків, питання запозичень, ось тепер питання пенсії. Як-ніяк, пенсії – це одна з таких найбільших частин видатків бюджету, тому про це обов'язково треба говорити, обговорювати це питання. Якщо говорити про пенсійний фонд, вже традиційно, не без позичок з єдиного казначейського рахунку, на кінець місяця пенсійний фонд не зміг погасити 6,6 мільярдів гривень з наданих у березні позик, а у лютому 3,7. Скажіть, будь ласка, що зараз відбувається з бюджетом пенсійного фонду? Ну, я так розумію, що все дуже погано і, власне, через індексацію, яку провели якось позапланово, можна сказати, чи не так? Ну, ви знаєте, сказати, що індексація була позаплановою, не можна, тому що насправді ще в жовтні, здається, минулого року Кабмін прийняв постанову, якою передбачав проведення індексації саме з 1 березня. Тобто, в принципі, це якби питання було, ну, більш-менш вирішене. Дивіться, тут питання просто не в тому, коли Кабмін хотів провести індексацію. Питання банальне у бюджеті пенсійного фонду. Ну, ось дивіться, на 2021 рік його було прийнято на тиждень раніше, ніж, власне, уряд ухвалив рішення про індексацію пенсій. Тому зрозуміло, що індексації в цьому бюджеті, ну, немає, принаймні, у березні. Ну, цілком може бути, тому що певні заяви були від Міністерства фінансів, що за їхніми розрахунками виходило, що бюджет може вкластися на індексацію, якщо її провести, ну, принаймні, там, в червні. Але, ви знаєте, у нас в 20-му році, тобто в минулому році, був досить великий скандал із індексацією пенсій, тому що все-таки люди звикли її чекати 1 березня, ну, тобто, що з 1 березня її проводили в попередні роки. Тому, ви знаєте, для пенсіонерів, звичайно, для них це дуже важлива подія, і хоча переважна більшість, ну, майже половина з тих, хто отримали індексацію, вони отримали по 100 гривень, але, ну, зараз у нас такі пенсії, що люди навіть за ці гроші, вони готові, якби, вони їх чекають, розумієте, якби ми можемо не розуміти, ну, якби нам іноді здається, що таке 100 гривень, але
для пенсіонерів, якби з нашими розмірами пенсії, це дуже важливо. Тому, звичайно, те, що провели індексацію в березні, в принципі, це правильне рішення. Інша справа, що якби пенсіонери отримали ну невеликі гроші, невелику прибавку. Тобто в середньому ну половина отримали до 100 гривень, не більше, ніж 100 гривень підвищення, а там інша половина більше, але ну середній розмір індексації вийшов так близько там 380, здається, гривень. Тобто були люди, які отримали досить великі суми, але більшість, половина майже тих, хто отримали індексацію, це було всього лише 100 гривень. Але при тому, при всьому, місячні видатки пенсійного фонду вже зросли на 2,5 мільярди. І це, напевно, найбільша трагедія якби наших публічних фінансів, що люди отримують мізерні підвищення, а видатки для пенсійного фонду, вони сягають величезних розмірів, тому що кількість пенсіонерів досить велика. Я вас трошки, Лідія, поправлю. Ну, можливо, чи у вас невірні дані, але ось ті дані, я от читаю, за даними уряду, внаслідок індексації 7,9 мільйонів людей отримали ці кошти. Mm-hmm. І якраз не 100 гривень, а в середньому 308 гривень або 11,8. Це в середньому. А половина з тих, хто отримали, вони отримали по 100 гривень. Пані Лідія, ми бачимо, що ось пенсійний фонд, ну і в тому числі за рахунок індексації, ви сказали 2,5-2,4 мільярди гривень. Вона коштувала, він має брати позики з єдиного казначейського рахунку. Єдиний казначейський рахунок – це місце, де знаходяться кошти всіх інших людей, всіх інших інституцій, відомств. Тобто пенсійний фонд бере на себе кошти, які мали піти на когось іншого. Хтось там отримав ці, не знаю, підрядники, велике будівництво, міг би хтось отримати, а отримають пенсіонери. Скажіть, і ця ситуація, вона вже з 2008 року, якщо не помиляюсь, коли цей борг, він став зростати просто в геометричній прогресії майже. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте, як, точніше, пенсійний фонд закінчить цей рік, яким буде борг, я нагадаю, що він зараз десь 70 мільярдів, як так можна сказати, як далі жити з таким боргом і чи є якісь можливості не брати постійно в єдиного казначейського рахунку кошти, а отримувати самостійно їх? Ну, ви знаєте, самостійно пенсійний фонд нічого не може отримати, тому що навіть ЄСВ збирає ж не пенсійний фонд, це збирає податкова служба. Тобто, насправді, пенсійний фонд, він, скоріше, виплатна установа зараз. Ми так звикли, що він називається фонд, і ми думаємо, що він на самозабезпеченні. Але, насправді, це зараз суто виплатна установа, вони навіть політику пенсійну, вони ж нічого не ініціюють і ніякі рішення самі не приймають. Вони тільки реалізують те, що прийняло, те, що ініціювало Міністерство соціальної політики, те, що прийняв уряд, парламент. Тобто, насправді, це орган виконавчої влади, і у них, ну, от їхні спроможності щось собі звідкилясь достати гроші. Ну, безумовно, я з вами погоджуюсь. Це як велика бюджетна програма, можна сказати, з якимись інституційними можливостями. Ну, ось, але ж ми говоримо це не в контексті, що пенсійний фонд – це якась там окрема інституція, яка власноруч відповідає за пенсії, збирає гроші і відправляє пенсіонерам. Звичайно, що це не так. Це питання, знову ж таки, публічних фінансів. І ось ви кажете, що сам пенсійний фонд, точніше, податкова, недоотримує ці ЄСВ. Ну, критична ситуація, як на мене, чи ні? Сам фонд недоотримує, забирає гроші з ЄКР. В першому кварталі, от як за 3 місяці, що ми вже якби прожили в цьому році, то ситуація була дуже сумна в січні. Тому що там був, ну, по-перше, був локдаун, хоч він не був плановий, але все-таки він був. Ну і звичайно, що в січні у нас зазвичай якби місяць такий, ну, досить завжди слабкий, це правда. Так. Тобто він дуже повільний, якби, і діяльність дуже, ну, так, в мінімальних розмірах була. Тому дійсно от найбільше недоотримання по ЄСВ було якраз за січень місяць. Понад 2 мільярди ЄСВ було недоотримано. Але було невеличке недовиконання також і в березні, і в лютому. Тобто, насправді, якби є хронічне відставання, ну тут можна, звичайно, говорити про те, які надалі перспективи, і ми бачимо, що насправді, ви знаєте, що буде до кінця цього року, напевно, набагато важче спрогнозувати, ніж сказати, що буде там через 5 років. Тому що зараз, от, ну, напевно, що вже більше половини країни знов-таки, по суті, в локдауні, в тому числі Київ.
І ми бачимо, що зупиняється знов-таки діяльність, тобто є ризики дуже великі для бюджету, тому що соціальні видатки будуть зростати, які, як заплановано, будуть понаднормові, наприклад, ті самі одноразові виплати для бізнесу по 8 тисяч, для людей, якби, які втратять роботу в зв'язку з локдауном. Тобто, насправді, ми бачимо, що цей рік, він дуже такий, дуже непевний і дуже важкий буде в фінансовому плані для країни. І, звичайно, що ЄСВ, тут важко сказати, тут головне, що буде з зарплатами. Тому що, звичайно, підвищення мінімальної заробітної плати – це такий головний інструмент держави, яка намагається регулювати це питання. Поки що цей інструмент, в принципі, працює, непогано працює. І зарплата, ми бачимо, що динаміка, принаймні за перші місяці цього року, була загалом більш-менш нормальна. Можна навіть сказати, хороша для таких часів. Але що буде далі, важко дуже сказати. Це залежить дуже сильно від того, яка в нас буде ситуація із коронавірусом. І ви знаєте, тут напевно, що всі країни так чи інакше зараз такі непевні ситуації. Але в нас ситуація погіршується, звичайно, з тим, що у нас дуже слабкими темпами йде вакцинація. І, скажімо так, і загалом ця проблема якась дуже вже нездоровий такі забарвлення набула в країні в нашій. Тому це дуже велика проблема. Тобто, насправді, є ризики, є бюджетні ризики. По суті, тут потрібно розуміти, що пенсійний фонд не має власних коштів для того, щоб погасити заборгованість, яка накопичилася за попередні всі роки. Скоріше за все, ця заборгованість ніколи не буде виплачена. І ми через, можливо, переформатування цього фонду. Це зрозуміло. Добре. Це по суті такий схований, прихований дефіцит. Так. Дефіцит. Це насправді дефіцит пенсійного фонду. І з точки зору державного бюджету, то було б, скажімо так, більш правильно було б чи списати, чи погасити, чи якось іншим шляхом вирішити це питання. Пані Лідія, в мене до вас останнє питання, тому що в часі обмежені. Ось була інформація нещодавно, що три фонди соціальних хочуть об'єднати в один на базі якраз пенсійного фонду. Це в контексті того, що ви кажете, що не передбачено, що буде навіть у цьому році. Яка пропозиція? Об'єднати пенсійний фонд, фонд соціального страхування і ще якийсь там був соціальний фонд, якщо не помиляюсь, він у випадках безробіття, правильно розумію? Тобто ці три фонди об'єднати, зробити один. Чому один? Тому що на адміністративні навіть витрати потрібні гроші, щоб обслуговувати будівлі, людей, обладнання, можливо, ще. Як ставитись до цієї ідеї, ініціативи, власне? Насправді, дійсно, пенсійний фонд може взяти на себе функцію виплати грошових допомог. Справа в тому, що ті фонди, пенсійний фонд, він тільки гроші виплачує. Тобто він виплачує тільки пенсії, це гроші завжди. Він більше, по суті, ніяких послуг, крім консультування якогось, він більше нічого, по суті, людям безпосередньо, своїм клієнтам він не надає. Але, наприклад, Державна служба зайнятості, вона дуже щільно і ретельно працює з безробітними. Вона проводить навчання, вона проводить консультаційну роботу, великопрофорієнтаційну. Ця робота абсолютно несумісна з діяльністю пенсійного фонду. Пенсійний фонд такого ніколи не робив, і для цього потрібно мати штат, для цього потрібно мати мережу. Тобто Державна служба зайнятості, як така, вона це окремий орган, вона має залишитися в будь-якому разі. Інша справа, що це може бути вже суто державний орган, тобто який працює, як органи соціального захисту, на таких самих засадах. Нацагентство, яке підзвітне Мінсоцу, наприклад. Що це вже буде не фонд соціального страхування, вони вже не будуть виконавчою дирекцією фонду соціального страхування. Але насправді пенсійний фонд, він може виплачувати тільки гроші і вести облік. По суті, є
Пенсійний фонд і зараз веде реєстр платників і застрахованих осіб. Також, по суті, реєстр електронних цих лікарняних, хоч він і толком не працює, але ж він створюється, по суті, теж на базі пенсійного фонду. Тобто цілком може бути, що пенсійний фонд може виплачувати лікарняні, може виплачувати допомогу по безробіттю, але решту послуг, які є, ну, скажімо так, дуже важливою частиною, особливо в Державній службі зайнятості, це, звичайно, якби це все рівно має залишатися. Тобто не можна закрити службу зайнятості через те, що переведуть і перевести так просто все механічно в пенсійний фонд. Тобто там дуже багато є функцій, які пенсійний фонд, ну, не зможе виконувати. А ця служба дуже важлива. Дякую вам, Лідія. Я нагадаю, що з нами на скайп-зв'язку була Лідія Ткаченко, провідний науковий співробітник Інституту демографії та соцдосліджень НАНУ. Залишайтесь першим діловим, не перемикайте.